Понад 200 учасників зібрав у Добропіллі обласний чемпіонат з дзюдо. У дуелях на татамі змагалися спортсмени віком від 13 до 17 років. Один з учасників – 16-річний Володимир Моня з Маріуполя. Сьогодні він чотирикратний переможець. Каже, у дзюдо 10 років. Цей спорт – кращий спосіб загартувати характер. Цей спорт, прежде всього, розвиває дисципліну, вміє себе контролювати і храбрість. Разом з хлопцями на татамі змагаються і дівчата. 14-річна Наталія з міста Кальчик стверджує, дівчата та дзюдо – поняття сумісні. Ну, многі говорять, що я сильно маленька, цей вид мені не підходить спорту, але мені подобається, я настоюю на своїй цілі, батьки не проти, тому. За учасниками уважно слідкують судді. Спортсменів оцінюють за кількома критеріями. За чистий бросок на всю спину спортсмен отримує оцінку «Іпон». Падение на бок 2 в азаре, 2 в азаре – это япон, тоже чистая победа. Удержание 20 секунд – тоже чистая победа. За підсумками змагань визначили 60 переможців, 20 з яких отримали чемпіонські звання. Цей етап – відбірковий. Далі на переможців старшої вікової категорії чекає участь у чемпіонаті України.